ваші традиції, ваша підготовка до Пасхи, до Великодня. Ну, мені все, природа ваша подобається, ваша гостеприимство мені подобається, все тебе подобається. Та Україна єдина. Я й говорила дітям. Пішли, кажу, ну як я піду в Росію, я родилася в Україні. Я сама білоруська, нація білоруська. Я родилася в Україні, вивчилась, вийшла заміж, родила дітей, дітей вивчила. Дождалася онуків, і я піду в Росію, як я піду в Росію. Я за єдину Україну. Є такі люди, які бояться їхати на Західну Україну. Мене для самого це чудно. Ми приїхали з вчителькою Людмилою Даниною на благодійну акцію допомогти дітям з сходу, пригостити їх солодощами, розпитати них, як їм живеться. Взагалі в нас організовували в школі спекти там будь-що, спекти солодкі і пригостити людей зі сходу. Дуже так організовано підійшли до цього учні нашої школи. З людьми, які приїхали до нас на Рівненщину з східних областей. Пересопницю ми знаємо, ми тут, як місцеві жителі, ми тут бували. Відношення і ставлення, і сама реакція тих людей, які приїхали до нас здалеку. І при цьому я знаю, що серед тих людей, які приїхали сюди, дуже мало, які були в нас на Рівненщині. От побачити їхнє відношення, їхнє ставлення, особливо в такі святі дні, перед Великоднем, Великодень. Мені це дуже цікаво, як громадянин. Я з міста Слов'янська приїхала до вас. Мені дуже подобається, я б хотіла ще до вас приїхати. Люди дуже привітні, приємні, чемні.
5 секунд на відео, там району, то там зробили такий проект, що там має бути з того, що там кошти треба більше Значить так, ще одне луго з молочком і американочки, так?